Олексій Заворотній – заслужений артист України, актор та режисер. До Острозької академії завітав із презентацією телекартини «Бурштинова казка». Не лише показом нового фільму, а й розповіддю віршів та щирою розмовою порадував сподеїв відомий діяч. Усі події фільму розгортаються у Рівному, адже це місто вважають бурштиновою столицею України. Це і привертає увагу глядачів. Фільм знятий у 2010 році за сценарієм Віктора Булиги. «Бурштинова казка» – це картина про романтичну пригоду, яка трапилася із журналісткою у новорічну ніч. Фільм сам про кохання. Як люди випадково, зовсім випадково познайомилися і виявляється, що ще й покохали. Але сюжет закручений на цій знаменитій кінізберговській бурштиновій кімнаті. Ну, тримає глядача на цьому, мені так здається. На цій інтризі. Після перегляду фільму студенти активно спілкувалися із головним актором Ігорем Сторожуком та Олексієм Заворотнім. У розмові пан Олексій розповів, що сама телестрічка знімалася недовго, проте були проблеми із монтажем через брак коштів. Незважаючи на це, «Бурштинова казка у новорічну ніч» вже представлена на регіональному рівні і незабаром вийде на новий щабель. Вже домовлено з рівненським телебаченням, що з трьома каналами домовлено, що воно буде по-рівному. А на всеукраїнський рівень, то казав пан Велесик Андрій Петрович, що покаже його і для всієї України. Подаємо Острозької академії, фільм сподобався. Вони вважають, що ця казка може стати новою класикою новорічних свят. Загалом фільм мені сподобався, була така цікава історія. Мені неймовірно сподобалась «Бурштинова кімната», така дійсно казка. Анастасія Волчук, Володимир Синяк, Олександр Пахальчук, Острозька академія.